Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про роботу газового котла з портативним джерелом живлення. У нас є зарядна станція EcoFlow, але деякі котли все рівно не будуть від нього працювати в штатному режимі. На жаль, це відбувається через те, що для контролю полум'я використовується так звана земля. В мережі 220 вольт є фаза та нуль. Нам потрібен нуль. Тому ми розробили схему, як можна під'єднати EcoFlow з нулем з загальної мережі. Беремо звичайний подовжувач та окремий кабель з вилкою. Нам потрібна тільки одна жила з цього кабелю. Розкручуємо подовжувач та під'єднуємо одну жилу. Слідкуємо за тим, щоб кольори проводів були однаковими. Так вам буде легше відслідковувати під'єднання до мережі через вилку. Після того, як з'єднали окремий провід з подовжувачем та вилкою, за допомогою звичайного тестера ми перевіряємо, де в нас є нуль, а де фаза на мережі та EcoFlow. Робимо для себе мітки на розетці 220 та розетці подовжувача, який під'єднаний до EcoFlow. При фазі індикатор буде горіти, при нулю – ні. Головне, щоб нулі співпадали. Для убезпечення себе від короткого замкнення можна відключити в квартирі світло на вхідних автоматах. Через автомати завжди підключена фаза, а нуль йде поза автоматом, тому він завжди присутній, навіть коли немає світла. Підключаємо подовжувач до зарядної станції, а провід, який під'єднаний тільки однією жилою, тобто нулем, підключаємо до загальної мережі 220. Згідно позначок на розетці та вилці, позначки означають нуль. Після цього запускаємо зарядну станцію та котел. Вуаля, котел запустився. Наголошуємо, що це підключення не є штатним і його має робити виключно кваліфікований електрик, бо помилка в підключенні призведе до того, що у вас вийде з ладу як ваш EcoFlow, так і ваш газовий котел. Виробники зарядних станцій не рекомендують дані маніпуляції.